ЮА «Суми» покаже чемпіонат України зі спортивної ходьби. Прямий ефір завтра розпочнеться о 8:30. Камери нашого телеканалу слідкуватимуть за кожним кроком спортсменів. Як саме, далі розповість Юрій Токмань. Чемпіонат приурочили до дня народження олімпійського чемпіона Володимира Головничого. Завтра тут на проспекті Шевченка не буде автомобілів. Його перекриють з 6 до 15 для того, щоб провести чемпіонат України зі спортивної ходьби. Скороходи з різних областей України стартують саме тут о 8:30. Їм доведеться подолати 20 кіл протяжністю 1 кілометр, загалом 20 кілометрів. Змагання у реальному часі буде транслювати наш телеканал. Ця трансляція відрізняється від усіх попередніх. Ми такого ніколи не робили, і в цьому полягає складність, і в принципі це тим і цікаво. Ми робили такі ж саме проекти, але це був замкнутий простір, і там можна було бігуна відслідкувати з однієї точки, з високої. Тут такі варіанти не проходять, тому що протяжність 500 метрів, і стільки б камер не було, вони все одно це не відслідкують. Тому ми спробуємо попрацювати з камерою, яка буде знаходитися на транспортному засобі, і завтра ви це все побачите. Вперше зйомка буде проводитися в динаміці. Головний оператор працюватиме на мотоциклі чи автомобілі, який буде їхати поряд зі спортсменами. У нас перший раз така зйомка, що використовується або автомобіль, або мотоцикл. Такого ми ще, звісно, не робили. Ну от спробували на мотоциклі, шатає. Попробуємо на машині. Але в будь-якому випадку, якийсь варіант буде, і ця зйомка буде в рухі. Змагання зі спортивної ходьби відбуваються у Сумах з 2006 року. У минулому році чемпіонат переїхав до Олександрії, але цьогоріч повернувся на батьківщину дворазового олімпійського чемпіона зі спортивної ходьби Володимира Голубничого, який 2 червня святкувався 80-річний ювілей. Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі новини.